Минулого року у Воловці загинув учень. 11-річний Сергій потонув у річці під час шкільної перерви. Обговорювали це питання під час наради у селищі з головою обласної адміністрації. Далі – без коментарів. Дитини нема. Ви розумієте, дитина пішла до школи і тонула на території школи. Діло в тому, що по сьогоднішній день директор не відсторонений. Директор не відсторонений, працює. Навіть тимчасово. І каже, що в неї чоловік депутат і все порішає. У неї закінчується контракт. І зараз вони протягають, вона подає документи, її протягають обратно. Що ви протягуєте там? Що там не зрозуміло? Я лише виконую, обов'язки. Ну і що? Ні, 18 серпня буде дедлайн. Ваша позиція яка? Можна я скажу? Там буде конкурсна комісія, вони будуть рішати. Я один питаю. Яка комісія? Ну так яка. А ваша позиція у вас є своя думка чи ні? Ні. В умовах проведення конкурсу є обмеження і застереження щодо кримінальних проваджень з підозрою відносно осіб? Ми не знаю. Ну, я ці питання не вів, я не. Ну як вивчали? Ну, як це? Ви ж керуєте освіту, як вони вивчали? Як вони вивчали? Ну, чуєте? Я вам ще більше скажу, на території школи от є картопля. Смішно, звісно. Але картопля на території школи обгороджена чотирма тими. А от до річки, де там дірка, вона не була загороджена. Оце, ну як можна керівника не мати? Керівник ходив кожен день і бачив ту картоплю. 2 роки. Ну невже не можна було 1,90 м присла поставити, щоб там закрити ту дірку? Родина загиблого хлопця звинувачує у трагедії директорку навчального закладу, бо та не забезпечила встановлення огорожі на березі річки. Крапку у цій справі має поставити суд, однак розгляд затягують. Нагадаємо, директорку школи з Воловця прокуратура обвинувачує в неналежному виконанні обов'язків, що призвели до смерті неповнолітнього. Йдеться про випадок, що стався під час паводку, коли загинув 11-річний хлопчик. Інцидент трапився у Воловці під час шкільної перерви. Між 5-м і 6-м уроками школяр пішов подивитися на річку Вича, в якій піднялася вода, послизнувся і впав у воду. Його віднесла течія. Тіло дитини знайшли наступного дня за 3 кілометри нижче за течією.